14 жовтня українці святкують День українського козацтва. Українське козацтво – цікаве і важливе явище в історії як країни, так і світу. Козаки дивували і захоплювали, надихали художників, літераторів на створення своїх шедеврів, берегли рідну культуру і звичаї. Згадки про козаків зустрічаються і в зарубіжних джерелах. Однак козаки були не просто воїнами, адже поруч з силою та мужністю, розумом, хитрістю тісно переплітаються елементи загадковості і містики. Так, можливо, запорізькі козаки були вже не такими і простими звичайними лицарями? Пропонуємо зануритись в захоплюючий світ козацтва з підбіркою цікавих фактів про них. Одним із важливих переваг козаків, крім сили, зброї і неперевершеної бойової майстерності, були хитрість і неабияка кмітливість. Практично завжди запорожці непомітно підкрадалися до своїх ворогів і заставали їх зненацька, забезпечуючи собі тим самим більше шансів на перемогу. Цікаво, що першим демократичним об'єднанням у світі прийнято вважати саме Запорізьку Січ. Всі питання щодо життя, побуту і діяльності вирішувалися на загальних зборах Ради шляхом голосування. Також Січ по праву вважають першим повноцінним політичним утворенням на території сучасної України. Січ мала всі ознаки республіки, була повністю незалежна, і більшість європейських країн намагалися налагодити з нею дипломатичні зв'язки. Правила і закони на Січі були суворими, а іноді й жорсткими. Так, за крадіжку або вбивство винуватець не тільки розплачувався своїм життям, його могли бити кийками або навіть поховати живцем разом з небіжчиком. Можливо, це було зовсім негуманно, але дисципліна у козаків була відмінна. Одного загального прапора у козаків не було. Кожна сотня або полк мали свої вчасні прапори. Проте, починаючи з 17 століття, з'явилася згадка про головний прапор Запорізької Січі. На цьому прапорі був зображений архангел Міхаїл на яскравому червоному тлі з одного боку, а з поворотнього – білий хрест, золоте сонце, півмісяць і зірки. А своєрідним символом гербов став образ козака з мушкетом. Незвично і цікаво, що на козацьких прапорах досить часто зображали шестикутну зірку. Згідно стародавніх переконань і вірувань, це був знак гармонії, який мог символізувати окремий рід або бути символом магії. Козаки не тільки користувалися своїми власними знаннями, вони збагачували і запозичували вміння і досягнення інших народів. Так, існують згадки, що на Січі жили іноземні гості і представники близько 20 національностей. Крім гостей, козаки і старшина, і гетьмани досить багато подорожували, знайомлячись з культурою, науковими досягненнями і звичаями інших націй, тим самим збагачуючи свою. Одним з невід'ємних атрибутів козака була його зачіска і вуса. На думку більшості дослідників, запорожці успадкували цю традицію від своїх предків-язичників. Традиція голити обличчя і голову прийшла на Київську Русь від місцевих племен, а згодом дійшла і до запорожських козаків. Згідно з історичним дослідженням, у древніх слов'ян не було жодного божества з довгим волоссям або з бородою. Значить, такий зовнішній вигляд вважався божественним. Хоча на противовагу цієї теорії існує легенда, що козаки вважали себе надто грішними для раю, і, може, Господь змилується над ними та витягне їх з пекла за волосся. Козаки вважали, що як загинуть на війні, то ангел в небо понесе за чуприну.
Козаки глибоко і щиро шанували образ Покрови Божої Матері. Вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилася і друга назва цього свята – Козацька Покрова. Про козацький рід співається у нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, який йде захищати честь та волю нашого народу, міцно закарбувалося у пам'яті поколінь. Тож козак в українській культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї усього нашого народу. Сучасна українська армія гідно продовжує традиції українського козацтва по захисту рідної землі. Вітаємо всіх з Днем українського козацтва і захисника України!